Війна за незалежність. В Запорізькому обласному краєзнавчому музеї відкрилась нова експозиція. Вона присвячена українському спротиву, російської агресії та боротьбі за незалежність. Тут представлені етапи війни, починаючи з 2014 року, однак основний акцент зроблено на подіях сьогодення. На виставці можна побачити понад 200 унікальних експонатів, зокрема фото та речі. Є речі наших військових, є речі російських військових, ви бачили на початку експозиції. Є те, що прилітає з тимчасово окупованих територій, руйнує наші будівлі. Дуже багато власних речей, які передають нам, або самі хлопці приходять, передають. Це, ну, в основному це шеврони. Дуже багато сімей, які, в яких вже є загиблі, да, хлопці, там чоловік або син. То родини самі приносять, пропонують для того, щоб зберегти пам'ять цих хлопців. Нова експозиція працюватиме на постійній основі. Працівники краєзнавчого музею діляться, працювали над проєктом понад місяць. Втілення виставки в життя профінансував місцевий металургійний комбінат. Фіксувати об'єктивні, да, та справедливі реалії цієї війни, да, історію сьогодення, котра, мабуть, змінила кожного з нас. Це, мабуть, наш обов'язок перед наступними поколіннями, ну, напевно, перед сучасниками, які саме зараз здобувають це майбутнє на фронті. Тому Запоріжсталь, не задумуючись, зразу підтримала цю ініціативу про створення такої експозиції. Це початок великого музею війни за незалежність України, який потім всі ці експозиції, всі ці напрямки, які ви зараз показали в окремих, вони будуть розширені в окремі зали, в окремі експозиційні, мобільні, стаціонарні виставки, які будуть демонструватися в нашому краєзнавчому музеї і на основі яких ми будемо робити музеї в районах, в селах.